Космос всередині тебе, стверджує своєю творчістю майстер, легендарний миколаївський художник Андрій Антонюк. Так називається його масштабне полотно в самому центрі виставкової експозиції. Дуже характерна для нього робота. Всесвіт зосереджений в долях звичайних людей. Вся космологічна та міфологічна поетика – все таїнство цього світу. У творчості Андрія Антонюка переважають народні мотиви, художнє осмислення минулого українського народу, його моральні пошуки. Та «Большой мир» – це те, що обогащає кожного людину. Я сподіваюся, що наші горожани бросять все. Все свои хлопоты и дела, свои сады, огороды, и обязательно придут на эту выставку, потому что здесь вы напьетесь, это источник, это огромный источник вдохновения, сил, это огромный источник красоты, того, что называют культурой настоящей. Мне дуже приємно, що я присутній тут і народився в той час і мав честь бути з ним знайомим. І я його вважав завжди такою людиною, з якою, знаєте, цікавинкою. Він був такий незвичайний. Ці його шапки, ці його, знаєте, манери. Украшение нашего берега, богопольский бриллиант, гениальные наши степи, мудрой кротости наш народ подарили палитре трепет, вечно юный солнцеворот. Вот оттуда-то эта радость и души возвышающей ню, а холстам твоим слов не надо. Разве только что Антонюк? Окрім робіт Антонюка старшого, на виставці представлені роботи його сина Данила, його дружини Олени Червоненко та роботи батьків Олени Надії Чернікової та Олександра Червоненко. Кожен з них має свою особливу манеру. Надія та Олександр працювали в стилі соцреалізму. Це здебільшого портрети та пейзажі. Твори Олени Червоненко ліричні та затишні. Від них йде особливе тепло. А от роботи Данила Антонюка виконані цікавою незвичною технікою. Це здебільшого твори на філософсько-історичну тематику. Різні періоди отця, різні періоди маминих робот, а також діда, бабушки. От, вони абсолютно різні по часу. Тобто кожен художник, він в цей період своєї житті щось іще, як-то розвивається, як-то немножко трансформується. От, ну і хотілося, мабуть, показати от іменно трансформацію кожного, як у отця самих-самих ранніх його работ, начиная от там конца 50-х, 60-х, вот, также и своих, от, наверное, какого-то начала становления там до сегодняшнего, может, момента, также и маминых, и вот ее родителей в свою очередь. Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.